Результати роботи за 9 місяців обговорювали у Головному управлінні Пенсійного фонду України у Полтавській області. У жовтні – річниця передачі функції адміністрування єдиного соціального внеску органам Міністерства доходів і зборів. Негативних змін у Пенсійному фонді не помітили. Навпаки, кажуть спеціалісти, за рахунок індексації у травні на 43 гривні зросла середня пенсія. У листопаді чекають знову на індексацію. Вона торкнеться близько чверті пенсіонерів. Зростання пенсії буде невеликим і становитиме близько 30 гривень. Не підвищиться пенсія у працюючих пенсіонерів та тих, кому пенсію призначили за спеціальними законами. Відбулися також зміни, пов'язані зі становищем в Україні. Наразі чимало переселенців зі східних регіонів отримують виплати за рахунок Пенсійного фонду Полтавщини. Крім того, нам довірена така відповідальна справа, як оперувати електронною базою даних пенсійних справ міста Донецька, тому що зруйновано, не діють там структури, знищені архіви, згоріли пенсійні справи, але вдалося зберегти електронну базу даних на центральному сервері в місті Києві, і вона передана Полтаві. Із 1 січня 2015 року вступатимуть в силу закони про пенсійне забезпечення військовослужбовців. Зараз туди вносяться зміни щодо підвищення пенсії в разі втрати годувальника. Якщо раніше це 30-40% платилась пенсія від грошового забезпечення померлого, то зараз буде не менше ніж 70%, якщо смерть пов'язана з виконанням обов'язків військової служби чи з бойовими діями. Ну і 90% в тому разі, якщо там кількість утриманців перевищує 2 і більше.